Два в одному. Танцювальні вечори англійською мовою проводить американка Марія у Кіровограді. Жінка дуже любить танцювати американські народні танці і вирішила навчити цьому і кіровоградців. Майстер-клас з традиційних американських танців Марія проводить кожного четверга в одному з відділів бібліотеки імені Чижевського. Постійними учасниками є близько 20 людей різного віку. Майстер-класи проходять англійською. Таким чином учасники танцювальних вечорів поліпшують свої знання з іноземною. Марія – викладач англійської зі штату Каліфорнія. Обіцяє, що такі майстер-класи для усіх охочих у Кіровограді буде проводити раз на рік. Занятие достаточно интересное, во-первых, движение, во-вторых, все-таки танцы. Ну и ведется все это на английском языке, как практика английского. Очень такое насыщенное, веселое занятие, такое интенсивное, хорошо и для такого физической подготовки. Існує дуже багато методів слухання. Один із них – чим більше ми чуємо мову, тим краще її розуміємо. Під час танцю ми чуємо багато різних команд – направо, наліво повернутися. Таким чином покращуємо знання, саме сприймаючи на слух.